Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Вітаємо всіх вас у нашій спільній 40-денній мандрівці до Різдва Христового. Сьогодні 21-й день нашої подорожі. Тема сьогоднішнього дня – Самуїл, великий пророк і останній суддя. В своїй журбі Анна молилася до Господа і плакала гірко. І обріклась тим обітом: Господи сил, коли ти зглянеш над горем рабині твоєї, та й згадаєш мене і не забудеш рабині твоєї, і даси рабині твоєї хлоп'ятко, я віддам його Господеві на весь його вік, і бритва не доторкнеться його голови. І от як вона довго перед Господом молилась, Елі стежив увесь час за її устами і сказав до неї: «Іди в мирі, нехай Бог Ізраїля дасть тобі те, про що ти його благала». Анна, зачавши, у свій час породила сина і назвала його ім'ям Самуїл, бо мовляла: «Я його випросила в Господа». А коли відлучила, взяла його з собою в дорогу разом з бичком трилітнім, з однією міркою муки й бурдюком вина, та й привела його в дім Господній, у Шіло. Хлопець же був іще маленький, бичка заколено, а мати привела хлопця до Елі і сказала: «Прошу тебе, мій пане, так правда, як ти живий, як я та жінка, що тут стояла біля тебе, молившись до Господа. Про це, хлоп'ятко, я молилась, і Господь дав мені те, що я просила в нього. Зате ж віддаю його Господові, по весь вік буде відданий Господові». І зоставила його там Господові. Самуїл вже доглядав служби перед Господом, мати його робила йому маленьку верхню одежину і приносила щороку, коли приходила за своїм чоловіком приносити щорічну жертву. Елі при тій нагоді благословив Алкану та його жінку і промовляв: «Нехай Господь поверне тобі потомство від цієї жінки на місце того, що ти дав Господеві». І вони поверталися додому. І справді Господь навідався до Анни, і вона зачала і породила трьох синів та трьох дочок. Тим часом хлопчик Самуїл ріс на служінні в Господа. Хлопчина ж Самуїл служив Господеві під доглядом Елі. Слово Господнє було рідким того часу, видіння не були часто. І сказав Господь до Самуїла: «Гляди, я зроблю таке в Ізраїлі, що в кожного, хто те почує, в обох вухах буде дзвеніти». Як Самуїл постарівся, настановив своїх синів суддями над Ізраїлем. Та не ходили його сини його слідами, їх тягло до наживи, вони брали дарунки і кривдили правдою. От і зійшлися усі старші Ізраїля, прийшли в раму до Самуїла і промовили до нього: «Ти вже старий, сини твої не ходять твоїми слідами. Нас настанови, отже, царя над нами, щоб правив нами, як воно діється в усіх народів». Не вподобалося Самуїлу, що вони сказали так: «Дай нам, мовляв, царя, щоб нами правив». Тим-то він помолився до Господа, але Господь сказав до Самуїла: «Слухай голос народу у всьому, що вони тобі кажуть. То не тебе вони відкинули, ні, вони мене відкинули, щоб я не царював над ними. Так само, як завжди поводилися зо мною з того часу, як я їх вивів був із Єгипту, і досі покидали мене і служили богам іншим. Так вони поводяться і з тобою. Та проте ти слухай їхній голос, тільки ж поперед їх добре та поясни їм право царя, що царюватиме над ними». Самуїл переказав усі слова Господні народові, що домагався царя у нього. Був чоловік з-поміж Веніамина на ім'я Кіш, статечний муж, і був у нього син Саул на ім'я, вродливий молодець. Не було між ізраїльтянами кращого від нього. Він головою вищий був над усіма народі. Як же побачив Самуїл Саула, Господь дав йому зрозуміти: «Це чоловік, що я про нього говорив до тебе, цей буде панувати над моїм народом». Тут приступив Саул до Самуїла серед воріт і мовив: «Вкажи мені, будь ласка, де живе ведющий?» Самуїл відповів Саулові: «Я ведющий. Іди поперед мене з невозвища. Сьогодні ви їстимете зо мною, а завтра вранці я тебе відпущу і скажу тобі все, що на серці в тебе».
Саул відповів: «Чи я ж не веніамінин, з найменшого коліна Ізраїля? Чи моя родина не найменша з усіх родин коліна Веніамина? Чому, отже, таке до мене говориш?» Саул відповів. І ліг він спати. А на світанку Самуїл кликнув до Саула на покрівлю: «Вставай, я проведу тебе!» Устав Саул, і вони обидва, він і Самуїл, вийшли з дому, спустились на край міста. Самуїл озвався до Саула: «Звели слузі, щоб випередив нас, тож ти зупинитися трохи, і я відкрию тобі слово Боже». Тоді Самуїл узяв посудину з олією і вилив Саулові на голову. Потім поцілував його і промовив: «Оцим Господь тебе помазав у князі над Ізраїлем, твоїм народом. Прав, отже, над Господнім народом, і визволь його з рук ворогів його навколо. Ось тобі знак, що Господь тебе помазав князем над своїм насліддям. Тепер, коли підеш від мене, зустрінеш двох чоловіків біля гробу Рахилі на границі Веніамина в Зелзасі, що тобі скажуть: знайшлися ослиці, що ти їх ходив шукати. Та твоєму батькові байдуже про ослиць, він журиться за вами і каже, що сталося з моїм сином. Як підеш звідти далі і пройдеш до Тавордуба, зустрінуть тебе там три чоловіки, що будуть сходити до Бога в Бетел. Один нестиме троє козенят, один три буханці хліба, а один бурдюк вина. Вони привітають тебе, дадуть тобі два хліби, і ти приймеш з їхніх рук». І от як він повернувся, щоб іти від Самуїла, Бог перетворив йому серце, і всі ті знаки того ж самого дня здійснилися. Згодом скликав Самуїл народ до Господа в Міцпу і сказав до синів Ізраїля: «Так же Господь Бог Ізраїля, я вивів Ізраїля з Єгипту і визволив вас із рук єгиптянин та всіх цар, що вас стіснили. Ви ж тепер покидаєте вашого Бога, того, що врятував вас від усіх ваших нужд та скорбот, та й кажете: ні, таки царя постав над нами. Оце ж ставайте перед Господом за поколіннями і за тисячами вашими». Самуїл звелів приступити всім колінам Ізраїля і випав жертв на коліно Веніамина. Далі звелів приступити коліно Веніамина за родинами і випав жертв на родину матері. Нарешті звелів приступити родині матері, чоловік за чоловіком, і жертв випав на Саула, сина Кіша. Самуїл сказав до всього народу: «Дивіться, кого вибрав Господь. У всім народів не маємо пари». Тоді всі закликали, мовивши: «Хай живе цар». Данилко, про кого ми сьогодні читали? Про Самуїла і Саула. А що ти можеш сказати нам про Самуїла? Що він був його маленьким. Мама віддала до Бога на службу. На службу, так. І коли він став дорослим і вже старим, то він був пророком, він говорив з Богом. І Бог йому сказав, кого вибрати царем. І кого вони вибрали царем? Саула. Правильно, Саула. Це був перший цар. Що тобі найбільше запам'яталося з сьогоднішньої нашої розповіді? Що ти читала, що там три царі, що там три царі щось? Напевно, тобі найбільше сподобалося те, що спочатку Саул не хотів бути. Та. Що Саул перше не хотів бути царем, але потім сказав: «Я буду царем. Я послухаюся нашого Господа Бога». Як ти знаєш, що є символом царської влади? Корона. Правильно, царська корона є символом царської влади. І царська корона, зробили царську корону, вона є символом сьогоднішнього дня. Вона символізувала початок епохи царів. Ми сьогодні читали про закінчення епохи суддів, які були авторитетами на той час. Самуїл був останній із суддів, а Саул став першим царем.
на прохання людей Самуїл, слухаючи Бога, хоч це й не був первинний Божий задум, щоб люди мали царів, помазує їм на царя Саула. Саул також, він не мав наміру бути царем, але прийняв той жерб, який на нього випав, як Божу волю, і старався виконувати свою місію дуже добре. Для нас це є урок, щоб, подібно як Саул, більше слухати Бога і виконувати те, чого нас кличе, до чого нас кличе Бог. Ми щиро дякуємо вам за те, що ви були сьогодні з нами. Наостанок ми хочемо заспівати вам пісню-молитву «Ой, хто-хто Миколая любить». Твоє вихваляти, Миколай.